Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, Воскресний день. І сьогодні за Божественною літургією читалися слова Спасителя, якими Господь повчає нас, як ми повинні будувати своє земне життя. Будувати його так, щоб воно було початком того життя, яке називається вічним і блаженним. Господь говорить, що для тіла око є світильником. Тобто через око тіло бачить цей видимий світ, який нас оточує, красоту, гармонію і мудрість Божу. Якщо око буде забруднене, то людина не буде бачити світла. Вона буде знаходитися в темряві. Якщо око буде чисте, здорове, то вона буде бачити світ і буде знаходитися в світлі. Так для душі. Також є у кожної душі є око. Якщо око душевне, яке ми бачимо помисли, бажання свої, духовний світ. Якщо це око буде здорове, чисте, то ми будемо наповнені світлом. Якщо це око буде забруднене, то ми будемо в темряві. Не може людина служити двом панам, двом господам. Далі говорить Господь. Тому що вона або одного буде любити, а другого ненавидіти, або другому буде усердствувати, а про першого ненавидіти. Не може людина служити Богу і мамоні. Мамона – це є багатство. Тому далі говорить Господь, не піклуйтеся про те, що їсти для душі, що пити, або що діти для тіла, тому що душа більша від їжі, а тіло більше від одежі. Подивіться на птахів небесних, далі говорить Господь. Вони не сіють, не жнуть, не збираються в пробіжниці, і Бог їх питає. Наскільки живі кращі небесні птиці? Подивіться на лілії польові, як їх Бог одягає. Говорить Господь, що навіть Соломон у всій своїй славі не одягався так, як всякий із них. Якщо Бог траву, польову траву, яка сьогодні є, завтра буде скошена, і кинуто віч, так одягає, наскільки вас буде одягати в місті, якщо говорить Господь. Тому не говоріть, що будемо їсти, що будемо пити, що одягнемо на себе, тому що цього і шукають язичники. І тому що Отець Небесний знає, що ви маєте в цьому потребу. Шукайте, перш за все, Царство Боже і Правду Божу, і все інше вам приложиться, так сказав Господь. Цими словами Господь учить нас, як ми повинні правильно будувати своє земне життя. В земні житті люди займаються різними справами. Якщо ми ці справи поділимо, то вони можна їх розділити на дві частини. Це ті справи, якими ми піклуємося про своє тіло, про своє буття на землі. А є справи, якими ми піклуємося про своє майбутнє, про своє життя з Богом. Тому Господь цими своїми словами учить нас, що якщо ми
хочемо правильно побудувати своє земне життя, то ми повинні на перше місце поставити піклування про своє духовне життя, про своє життя з Богом, а на другому місці піклування про земне майно, про земні потреби. Якщо людина так вибудовує своє життя, то вона може бути і небагатою. Вона буде завжди мати скільки треба, але може бути небагатою, але вона буде щасливою. Якщо людина поставить на перше місце мамону, а Бога на друге місце, то вона може бути дуже багатою, і вона буде нещасливою. Тому що щастя не в багатстві, а в житті людини з Богом. В тому, наскільки людина примирилася з Богом. Чому ми можемо знати, що ми примирилися з Богом чи не примирилися? У людини є совість. Совість – це є та голос Божий душі людини, який не може бути, ніхто не може нічим підкупити. От я зробив неправильний поступок, і совість мені каже, ти поступив невірно. Я щось там придумую собі, якісь оправдання, щось там що я не так і погано зробив, але совість все рівно каже, що ти не прав. Це є голос Божої душі людини. Якщо людина має чисту совість, то ця людина має здорове душевне око, вона правильно бачить все творіння Боже, розуміє, для чого вона на землі, яка її ціль, для чого вона створена Богом, яке є співвідношення до Бога. І вона може правильно вистроювати своє земне життя. Якщо людині совість забруднена, то людина стає духовною сліпою. Вона сама знаходиться в темряві, і від неї і тьмою, від неї тьма ісходить, ізлучається. Очищення совісті, тобто очищення своїх внутрішніх, своїх духовних очей, які ми можемо все правильно бачити і оцінити, робиться з допомогою покаяння. Якщо ми щось порішили, зробили неправильно, ми повинні каятися, просити у Бога прощення. Для того, щоб совість свою провірити, чи вона правильна, чи неправильна, треба читати Священні Писання. Священні Писання – це повторення людської совісті. То, що знаходиться в Святому Письмі, все це написано на скрижалі людського серця. І оголошується з допомогою голоса совісті. І людина повинна допомогою священних писань, покаяння, очищати свою совість. Тоді людина є благословенна Богом. Ця людина приймає благодать Святого Духа. Благодать Святого Духа навчає людину, наставляє на всяку істину. Вона розуміє, що таке Бог і що таке ми. Людина розуміє, що її земне життя – це лише короткий відрізок часу, за який ми повинні показати свою любов до Бога і до ближнього. І що ми цей час проведемо в злобі, в ненависті, в гріхах різних, то продовження цього життя буде дуже сумним. І якщо ми проведемо цей відрізок часу в боротьбі з собою, своїми немощами, недостатками, будемо заставляти себе любити ближнього, будемо заставляти себе прощати ближнього, навіть любити своїх ворогів, благословляти тих, хто нас не любить, хто ненавидить, і молитися за тих, хто нас поносить, проклинає. Якщо людина так себе заставляє, то вона очищає свою совість
і вона робить себе спроможною розуміти істину Бога. Така людина, як сказано в цих словах Спасителя, на першому місці вкладе царство Боже і правду Божу. Цього вона шукає, до цього вона стремиться, і це робить її щасливою на землі. Нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, щоб ми в своєму житті завжди ставили духовне Боже на перше місце, а земне на друге місце. Не думайте, не бійтеся, ви не пострадаєте від цього. Ми можемо людський плоский розум сказати, я не буду так багато робити, піду до церкви, буду рано молитися, в мене буде менше часу, менше зароблю, буду менше мати. Ви знаєте, коли людина йде до Бога, тобто від гріховного світу відходить, йде до Бога, то світ за нею йде, світ за нею гониться. Якщо людина гониться за цим світом, за цими страстями, пороками цього світу, вони тікають від людини. Такий закон. І багато преподобних отців, які прожили в пустелях, в пещерах, в горах, в затворах, вони залишили мир взагалі. І вони були щасливіші, ніж ми. Тому що вони знайшли там Бога. І до них мир приходив, до них приходили люди. От матушка Аліпія, яка похоронена тут, на цьому місці, вона не працювала, вона молилася Богу. І до неї йшли багато людей, йшли до неї за словом втіхи, за словом настанови. І приносили їй те, що було потрібно для її земного життя. Тобто мир пішов до неї. Нехай Господь допомагає нам жити так, щоб ми шукали перш за все правди Божої. Царство Боже, і все інше нам приложиться, і ми будемо благословені на землі, і спасені на небі у Христі Ісусі Господі нашому, якому від нас слава, честь і поклоніння.